біля Нотр-Дам провізорами. Слухаємо виступ хору. Хтось біжить, хтось їде, так як ми. Зоряна в нас зелений. Да. Ми їдемо в метро. Просто сплошна, щоб люди, хтось біжить, хтось їде, так як ми рухаємося на смужці. Хтось просто йде. Ну ми вже находилися, то ми їдемо. Ми стараємося скрізь, де по максимуму можна під'їхати, то ми під'їжджаємо. Ми маємо проїзний, який дозволяє на всі види транспорту їздити, і ми ним користуємося скрізь без проблем, не купуючи ні жодного білета, ми собі катаємося. Купили ми круасани по акції, там 4 купуєш, 5-й подарунок. От. Їдемо далі дивитись Париж. Нотр-Дам. Продовжуємо далі свій маршрут по Паризькому метро. На виході з метро вже. Оп. Тут 17-й, Зоряна. Нам 17-та потрібна? Я побачила 17-та. Да, от по таких табличках ми йдемо. А нам 17-та теж виходить. По таких табличках ми ходимо. Тут реклама. До речі, тут була реклама нашого українського гурту. Це було, правда, якого? Мусорники. Це карта. Так. Дивимося, ми виходимо тут десь. Так, от 15-й нам потрібно. 15-й, 16-й, 17-й. Що де ми? Ось 17-та, ось 17-та. Ходи на вихід. Там 6-7 йде. Все, ми виходимо наверх. Наверх? Виходимо з Париж. Париж. Зараз будемо йти до сцени. Ти подивися, як на сцену. От. Яка красота зліва, Зоряна каже. Вчора ми тут плавали, сьогодні йдемо пішки до Нотр-Дам. Дуже красивий міст. Інтенсивний рух, красиві будівлі, привітні люди, колорит на такий, що здається, що тут і Африка, і Азія, і всі релігії світу в одному місці зібрались. А, тут он старий кут. Ще година обходила. Сцена. Тут вчора плавали. Собори Нотр-Дам де Парі. Краса неймовірна. Тільки вийдеш, може, і вийдеш. До того, коли можна вийти.
та музики в Парижі. От на таких островках біля Нотр-Дам, Парізера ми слухаємо виступ хору. А зараз по всьому Парижі такі виступи йдуть. Вийшли з Оряна з Нотр-Дам-де-Парі і ззаді в парку продовжує співати хор. Ми тут схомячили по два круасанчика з Оряни. І тепер слухаємо музику, спів хор. Перекусили круасанчики, відпочили, послухали хор. Тепер йдемо далі. Дивіться. Париж. Звичайні вулиці Парижа. Зоряни, ходимо. В такому магазинчику круасанчики. Тут різні фрукти. Ресторанчик. Шоколадниця. Далі вулочка, то ми вертаємося до Сени. І до моста ми рушаємо далі. Гуляємо по Парижу. Продовжуємо гуляти з Оренка. А тут солодощі. Пляшка. Знову кафешка. Знову кондитерська. Солодощі. Двері. Опа, нам вже зеленого немає, стоїмо, ждемо, коли буде зелений. Стоп кольоровий. Стоп кольоровий. Вуличка.
Стоїмо на переході, чекаємо. А кобіта не може розрулити. У нас зелений Зорянчик ходить. Старий Париж, стара Європа. Окей, йдемо сюди. Тут червоний. Чекаємо. Але Вуйко йде і ми йдемо. Машин немає, можемо йти. Так, от, шляпки. Ой. Живі квіти продають. Живі квіти, аромат. На всю вулицю живих квітів. Ось такий старий Париж. Зоряна носа опалила вже на сонечку. Біжутерія, золото-срібло, оптика. О, вже які балкончики. Де? Смотри, які балкончики кольорові, каже Зоряна. А тут такі двері. Вони ні... старовину, вони нічого не переробляють. Все лишають так, як було. Старі двері не ставлять пластикові, а просто їх реставрують. Магазин золота знову. Дитина капризна, тут знов золото, фармасі, французька аптека. Ми далі рухаємося, слідуючі двері. Так, добрались ми до музею. Добрались ми до музею, ждемо, чекаємо зелено. Музей Пікассо йдемо. Оце, що у нас хтось його нахилив. Так, зелений, ходи, Зорянчик. Кафешки. Кафешки. Знов кафешки і старі будинки. От ми прийшли. Каже Зоряна, що це не Пікассо. На щось музей. О, це також музей. Йдемо дивитися, що тут за музей. Зараз Зоряна буде знати. Що? Що, що? Це якась мерія, скажіть за все, бо випускають машини. Це архів. Архів, а, це архів. Архів безпека. Йдемо далі. Національний архів Зоряна переклала. Зоряна, ще день побудемо, і Зоряна буде говорити на французькою. Бо коли вона розмовляє із парижанами, то вона говорить і на англійській, і вже на французькій. А я говорю лише українською. Ну, вони мене розуміють. Можу вставити одне слово французьке, одне англійське, але не більше. Навчилась слово «пардон». Мама. Вон там фонтанчик. О, це поліцейські працюють за парковку, штрафують. Тут ніхто ні з ким не церемониться, машини зразу прибирають.
Ми вже їх третій, третій раз за сьогодні бачимо, як вони штрафують. Зоряна говорить, що вони дуже приємно розказують маршрут. Спокійні. От чувачок буде зараз припинати свого ровера. Англійською говорить, це міф. Англійською вони розмовляють, французи, без проблем. Проблем в нас немає ніяких зі спілкуванням. От такі бутіки. Старий Париж. Старий Париж. Йдемо далі, рухаємося вуличками. Іде черга. Поняття немає, щось якась розпродажа. Тут, ага. Тут косметика буде розпродажа. Ох, які собачки. Теж така прилість. Тут якась харчевня. Харчевня тут на кожному куточку. Кожному куточку. Неділю всі магазини закриті. І аптеки також. Ну, одиничні продуктові магазини. І то дуже мало. Неділю вони всі відпочивають. Зоряна, от є знак. Що там, ти бачиш далеко. Це щось якась комунальна машина Парижу. По-нашому. Зоряна карту дивиться в фотоапараті. Вона її просто сфотографувала. У нас є карта, але вона дуже крупна, велика. Зоряна більш дрібнішу. І ми по ній орієнтуємося. Такі балкончики. Я собі хотіла якусь переслідність. Ходи по там. Музеї Пікассо. Так, йдемо далі. А? Ну ходи туди, подивимося. Показуй. Ходи. Зоряна, ходи скоріше. Зоряна. Ресторанчик. Прямо на тротуарі. Як скрізь. Гуляємо, якраз вийдемо до постачки. Мешти продають? Глянь. А, це назва. Тут теж різні шмотки, народ сидить, відпочиває.
Значит, правильно. Банечки. Масла. Тут косметика також. Город. Город, каже Зоряна на вікні. Я так розумію, що це поштова машина. А тут чаї продають. Офісні чаї продають. Зоряна дивиться на чаї. Ходи далі. Знову капці, знову мешти. Ось такі віконці симпатичні. Тут оптика. Гара, якісь масла, так гарно. Ах, пахне як. А тут знову золото. Опа. Вуйки погазували на роверах, мотоциклах. Наші сумочки, ровери стоять, друга вуличка. Ми, здається, вже прийшли. А ні. О. Зоряна знов збилась з курсу. Не збилась просто. Так не подобно, так буде правда. Кобіти не може зайти до магазину. Vintage Brands. От, вінтажний магазин. А тут якісь маски шкіряні. Так, іду допомагати Зоряні. Вінтажна керамничка. Ровера. А тут скейтборди продають? Чи що тут? Так, точно. Скейтборди. Одні доски продають. Ходи. Ходи далі. Йдемо далі. Отака. От такі віконечка зверху, я зрозуміла, не повторюю, віконечка і на кожному віконечку решіточка така, ніби балкончик. По бажанню народ собі виставляє квіти. Більше нічого вони не мають права. Тут у нас ресторанчик, от такі квіточки і зелень, бачите? А тут такі горщики. Вони мені дуже подобаються. Те, що в нас вазони, тут в них просто на вулиці росте. Прикольний будиночок. І Зоряна щось фоткає. Ідемо до Бастилії. Тут такі красиві ковані балкончики. Які квітки. Стучки. Двері з кованими ручками. Тут йде ремонт. Все затулено. Нема ніяких незручностей. От. Не вказати Пікасо. Музей Пікасо. Як це ми не підемо, як він поряд. Ходи. Такі магазинчики. А поряд будемо знімати магазинчики. Це безподобні. От тут
харчевня, суши будуть тут. Суши васабі. Суши васабі. Далі йдуть сири. Сири. Далі солодощі, морожено. А далі мед. От і мед. А тут вина. О. Мопад. Ага, а тут всякі соки. Тут аптека. Фармасі. Тут шмотки. Дальше кафе. Каже Зоряна, щоб пшицю зняти. Сторону. Так, тут нам зелений чоловічок Зоряна світить, треба йти. От. А тут фрукти. Ну, фрукти гарно так вони розложують. Знов напої. Напої, гамбурги. І тут вони є. Тут натуральна косметика. І знов цікаві двері старі. Ой, тут обмін валюти, обмін, а тут, тут оптика. От. Знов. Шмотки. Тут ремонт дороги. У нас. Ой, квіти. Ой, це кабанчик сидить, чи ж? Зніми будинок на одну поросту. Не хочу. Яна каже, що вон будинок будуть ремонтувати. Ми вперше бачимо, що вікна забиті. Тут взагалі червоне, а ми йдемо. Зоряна? У мене шляпка. О, вон це бастилія зелена виглядає. А ти що? Мешти? Мешти продають. Мороженко. Фотомагазин. Кодак. Знов двері. До кінця нашого карта розділиться пополам. Чого, зате ми вже дитяча одежа, книжковий магазин. Зараз ми його знімемо також. Знову багато фруктів і солодощів. І фармація. Старий, старий Париж. Ремонт дороги. Знов старі. Старі двері. Кресу продають. А там вон йдемо до Бастилії. Знов вино. Мороженко, солодощі. Вуйко собі мороженого топче. Тут якийсь храм. Дуже красиві будинки. Старовинні красиві будинки.
Сделай паузу. Ну, будешь есть свой круассан зараз. Солодощі, солодощі, солодощі. Цікаво, так? Я зелене світло, повністю. Приїхала, може, на всі пішли. І всі йдуть, так? Да? Нікого не цікавить. Що там той червоний чорбоз? Ходи скоренько. Ну, до ми до шпиля доходимо. Тут ще йдуть бутики, знову старі двері, цікавий будинок.